сказала, вона медитативна. Для мене вона схожа на якийсь ролик в кіно, коли ти сідаєш в зал і от протягом всього концерту ти можеш от продумати різні сюжети, тому що вона дуже різноманітна. Є і джаз, є поп, є рок, є народна музика, ну тобто стилі такі, ну, авторська. Це все авторсько змішано, причому авторсько з народом. Я хочу, щоб після кожного концерту люди виходили і їм хотілося, ну, щоб вони отримували дуже багато позитиву, і щоб їм хотілося співати, танцювати, от, ну, такий краплинку щастя, тому що, ну, зараз нам цього не вистачає. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Здорові, щоб зараз дождали і на той рік колядували.